Привіт! Дуже хочу поділитися з вами одним із своїх улюблених рецептів вафель. У мене на каналі вже досить багато є різних рецептів. Цей рецепт один із найулюбленіших. Діти від нього у захваті і постійно просять готувати саме за цим рецептом. Що нам для цього потрібно? Візьміть 2 яйця, цукор, дрібку солі, додайте ваніль за смаком, перемішайте все. Також додайте сметану або можна замінити йогуртом. Соду додаю і все перемішую. Далі запечений гарбуз. Я його запекла у мікрохвильовці, дуже швидко і зручно. Далі додала розтоплене масло і поступово додаю борошно. Ось така консистенція має вийти. І приступаємо до приготування. Виходить дуже смачно та апетитно, готується дуже швидко та просто, тому готуйте, смакуйте. Я бажаю вам смачного і до нових рецептів!